Йок. Але м'яч виходив за межу, Оля все ж таки влучив тому Білику. Славутіч, окей, пробиває зараз Антонько, блокують його удари. Гурієв, якщо обіграв, робить скидку і забиває в нас Бронко. 1-0 на Славу. Вибачайте, Славутіч, окей, пробиває зараз Антонько. Яблуко головою на скидку Гребенюка і чудово розкомбінували Реал Київ. Гребенюк.